Шлях у доросле життя під російську попсу. У мережі шириться відео начебто святкування випускного вечора учнів однієї зі шкіл Закарпаття. На ньому діти відриваються під пісні російських поп-виконавців. Гуляли випускники нібито до світанку. Про це свідчать вказані на відео години. Окрім школярів, на святі наче були присутні і батьки та вчителі. Однак ніхто з дорослих так і не зупинив звучання російської музики. Думки користувачів соцмереж щодо гучної гулянки розділилися. Хтось вважає, що такі гуляння можуть бути у час війни, а 16-річні школярі просто ще не розуміють проблему російської мови. Втім, більшість коментаторів різко засудили дії випускників. Малолітні дегенерати – явище природнє на Тячівщині. Аплодисменти тим, хто виховує культурно і не тільки цих дітей. З такою молоддю Україні загрожує доля Білорусі, де білоруської мови люди вже майже не розмовляють і не розуміють її. Як не ви, то хто буде плекати своє, українське? Вам настільки байдуже? Так виглядає відсутність мізків. Воїни помирають там, щоб тут майбутні країни слухали російські помиї. Найс. Nice.